Ко мне, Май. Иди сюда, давай игрушку, давай. І собака чує, хто його годує. Охороняють маєток співачки Асія Ахат, лабрадор Май і алабай Марта. У нас получаются какие-то 12 месяцев. Надеюсь, что 12 собак у нас не будет. Першим у родині з'явився лабрадор на замовлення молодшого сина. Син підріс і поїхав вчитися до Америки, пес лишився. З одної сторони, йому повезло, що він живе на Печерській в центрі. З іншої сторони, йому не повезло з хазяєвами, тому що ми з ним не прыгаємо, не бігаємо, а це така порода, яка требує уваги і дуже любить спілкування з сім'єю. Не панське діло псів вигулювати. Тренує собак професійний кінолог, а зіркова власниця пожинає плоди. Суслик, молодець. Марта, а ти суслика навчилась? Покажи суслику. Молодець, молодець. Сидіть. Ай, хорошие собаки.